Привіт! Сьогодні ми з вами відвідуємо міжнародний фестиваль гостинності та ресторанного бізнесу у Львові «Хорика Шоу Львів». Розкажіть, будь ласка, що потрібно для того, аби організувати такий масштабний міжнародний фестиваль? Потрібно дуже багато здоров'я, тому що потрібно мало спати, мало їсти, багато бігати, багато розмовляти, знати всіх в обличчя, зі всіми провести якісь переговори, та потім ще й зварити куліш. А розкажіть трішки детальніше про розклад сьогоднішнього дня фестивалю. Ну, дивіться, в нас є 11 локацій загалом, одна з них – це куліш. То я, як керівник проєкту, відповідаю за все, але за куліш безпосередньо, тому що це я придумав це все зробити. Ну, слава Богу, у мене маса хлопців, на яких я можу покладатися, і от зараз з вами навіть розмовляти, коли в нас йде практично заключна стадія, і саме важлива, саме тяжка – це вимішати добре кашу. Що в нас зараз відбувається? У нас відбувається зараз одночасно три майстер-класи. У нас зараз відбувається одночасно три лекторії, приймають спікерів. Дуже активна ділова програма, багато в нас експонентів, понад 60. Знаєте, оці люди, які тут є, вони дуже мотивують, це запалює, це дає наснаги. Бачачи задоволених відвідувачів, отримуєш додаткову енергію і можна ще 48 годин попрацювати. Розкажіть, які ваші враження від організації фестивалю? Ми підготувалися точно добре. Мені здається, що все нормально, чисто, охайно, все добре. А що представляє ваша компанія? Ми молода компанія-імпортер, ми імпортуємо алкогольні напої з Італії, Іспанії, імпортуємо сири, імпортуємо сиропи, імпортуємо італійські продукти, пасту, соуси. Які ваші враження від організації фестивалю? Все дуже гарно, організовано на найвищому рівні, дуже подобається цей захід. Розкажіть нам, що саме представляє ваша компанія? Наша компанія «Рестор Маркет» є офіційним представником торгової марки «Хенді». Ми зі своїми партнерами вирішили ознайомити людей з нашою продукцією, яка користується великим попитом. Скажіть, будь ласка, що представляє ваша компанія? Ми є компанією «Єврокомерс». Ми представляємо нашу торгову марку «Територія м'яса». Наша продукція – свинина, яловичина для цільової аудиторії, для хореки, доставкою до ресторанів, до готелів. Які ваші враження від організації фестивалю? Фестиваль супер, виставка дуже гарна, великий потік людей. Хоча локація не дуже велика, було перше враження, що ніби все буде локально і так дрібненько, але багато людей з Києва, з Одеси, з Вінниці, з всієї України люди прийшли. І великий трафік, всі входять, хоча повторюсь, що не так вже багато стендів, але в принципі дуже все круто, супер.